В ефірі програми «Відзеркалення». Я, Філіп Дикан, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Нещодавно у Харкові одним музеєм стало більше. Це взагалі така завжди приємна і радісна новина. Хай музеїв і таких інституцій буде якомога більше, а у Харкові, ну, я все ж таки вважаю, не зовсім вистачає музеїв, як для міста з 1,5 мільйонним населенням, та ще й другого в Україні. І справа в тому, що не просто відкрився один музей, а в тому, що це незвичайний музей. Багато чого незвичайний. Ну, почати хоча б з того, що від ідеї до втілення пройшло майже 30 років, а взагалі, мабуть, від моменту, коли зрозумів його організатор, що один з організаторів, що треба все ж таки втілювати це в музей, може і більше, ніж 30-річчя. Ну, досить, не буду займати час ефіру собою, а краще надам слово сьогоднішнім гостям. Це Марія Мануйленко, координатор проєкту музею екоплакату «Четвертий блок архів». Марія, рада вітати вас. Так, часто. І Олег Викленко, президент Трієнале «Четвертий блок». Пані Олеже, радий так, також вітати. Дня. Я не сказав, що музей то і називається музей екоплакату «Четвертий блок». Але присвячений він не тільки, ну, я думаю, ті, хто слідкує, розуміє, що таке «Четвертий блок», вони розуміють, що це, що він, музей цей, безпосередньо пов'язаний із Чорнобильською катастрофою, з її наслідками, але не тільки. Він багато, можна сказати, такий багатооб'ємний. А все ж таки хочу почати ось чого. Це не просто музей, це музей-лабораторія архів. Так. Що це таке? Як це? Ну, так, три в одному. Три в одному, так. Це зрозуміло, так. Ну, насправді, це дійсно, це з одного боку, це музей, бо там концентруються роботи, і вони вже, ну, 28 років ми їх збираємо. З 91-го, тобто, року, з 91-го року, ну, так, періодично, раз на три роки в основному, так, і між цими періодами. А періодично, тому що у нас виставка така «Трієнале». «Трієнале» того, що проходить раз на три роки. І от коли до нас дизайнери присилають свої роботи, а до десь 2003 року це були і графіки, принтмейкери, і дизайнери, то вони залишають нам подарунок. Ну, тут треба також розтлумачити, що під роботами мається на увазі саме плакати, бо Трієнале, да, це не тільки плакати. Не тільки. Слухайте, я був впевнений, що саме плакати, що це така фішка, можна сказати. Так, фішка – це дійсно то, що, скажімо, в Україні немає такого музею. Є дуже відомий музей, скажімо, в Польщі, в Віляної музей плаката. Є в Орхусі, в Данії. Є в Парижі, в Нью-Йорку, от недавно відкрився музей плаката. Ну, а у нас приємно, що Харків на рівні з такими містами. Так, ну, звісно, що у них колекції набагато більше, але у нас десь 10 тисяч близько до цього. 10 тисяч плакатів, і не тільки плакатів. Ну, не тільки плакатів. Здається, що це така вельми вагома цифра, до речі. Так, це вагома дійсна цифра, і специфіка саме в тому, що це екологічні плакати, це плакати на тему техногенних катастроф, зокрема Чорнобильської катастрофи, ось катастрофа Фукусіми. Це плакати соціальні, вони відбивають там такі теми, як, ну, скажімо, от у нас в 15-му році була тема така «Екологія і війна». Як впливає війна на екологію. Ну і взагалі, не тільки плакати, у нас також були екопроекти, скажімо. Є артефакти різні, є фотодокументації. Я вже говорив, що до 2003 року були графіка. І фактично у нас графіка, така сучасна графіка з таких дуже відомих принтмейкерів. Ну, вони вважають, що це теми такі екологічні, вони відбивають таку екологічну тему, але, ну, там можна трактувати дуже по-різному.
Ну, ширше, так. Більше, ніж сам Чорнобиль, його наслідки. Так, ну, ми почали з цього, от цієї дати, до 5-ї річниці Чорнобиля, влаштували таку виставку, і ми зовсім не думали, що це якось продовжиться. Просто у мене був каталог, в якому були адреси самих таких видатних дизайнерів, графіків. І ми взяли з, ну, таким топ-дизайнером взяли і написали, запросили їх. Тобто просто написали і все, просто... ви не були знайомі з ними до того? Абсолютно, абсолютно не були, зрозуміло. І ми навіть не чекали, що так може статися. Це з друзями, з чорнобильцями, з колегами, так от. Ну і до нас пішов вал робіт. Причому робіт самого високого такого гатунку. І саме цікаве, що дуже багато людей, які просто писали листи теж нам. І так, дуже таке співчуття було, дуже близько ще була ця катастрофа. Вони відчували оце все дуже живо. І тому от з цього все почалося. Причому, я так розумію, що це ж були саме листи, ось паперові листи, бо так, ніякої так, електронки і тоді не існувало нас, взагалі. Так, у нас так збереглися такі артефакти від дуже відомих дизайнерів і художників. І це, ну, це дуже класно. Я декілька разів повторював, що це музей незвичайний, а незвичайний не тільки тому, що це, ну, в основному можна сказати, музей плакату, хоча я розумію, що може не зовсім правий, але все ж таки, в основі експозиції саме плакати. А він незвичайний ще в тому, що надихнуло, ну, тут це не зовсім вірне, звичайно, дієслово, надихнуло. А приводом, можна сказати, причиною його появлення цього музею, взагалі тренале, стало не просто співчуття цієї трагедії Чорнобильської, ще тоді розуміння, ну і взагалі проблеми екології, а й саме те, що ви ж безпосередньо брали участь в ліквідації, так, Чорнобильської катастрофи. Ну, ви так. Знаєте це буквально от... Так, мені прийшлось там побувати 2 місяці якраз, ну буквально через кілька днів після вибуху. Ну, так сталося. Ну, так. І ви тоді вже зрозуміли, що це треба якось щось з цим робити, так? Да? Ні, тоді я не зрозумів. Це потім прийшло вже? Це вже потім прийшло, і я зовсім не думав, що я там займусь цією темою. Мені навпаки хотілося це забути як можна скоріше, але так виявилося, що воно не забувається. І вона, ну, в'їдається в мозги, там, в голову. І це ж не тільки радіація, а це просто, ну, таке потрясіння людина відчуває. І після того, можливо, в якісь в перші роки це було, ну, таке психологічна розгрузка від того, що я там пережив, і від того, що я там от був. Ну, у кожного це по-різному. Хтось там п'є горілку, пив горілку. Хтось там чимось займався, якимись справами там своїми, а хтось хворів дуже. А у мене, от, може, така психологічна була розрядка, щоб зробити виставку. Але я ж не сам робив. Справа в тому, що це мої колеги, мої друзі і студенти, і ми разом це робили. Там. І навіть от зараз, коли ми робили цей музей, теж ідея була вже давно, але от саме завдяки таким і друзям, і колегам моїм, і колежанкам, от таким людям, як Маша. Ну, одному, звичайно, важко потягнути таку працю, це зрозуміло. Ну, Марія, до вас хочу звернутися. Відкриття музею супроводжувалося, ну, що само по собі є проєктом, до речі, сам музей супроводжувалося, ну, можна сказати, проєктом ззовні його. А ви підготовили, ну, курували, ви курирували підготовку плакатів саме на тему екології. Розкажіть про це, про ідею ось цього проєкту. Я хочу сказать сначала, что вот я хотела дополнить Олега Анатольевича о том, что вот он говорил, что он не сам это сделал, да, а что феномен четвертого блока и вообще всего проекта, это что идет огромное волонтерское движение.
Это и студенты, и друзья, и вот когда мы делали триеннале в прошлом году, в 18-м, да, была даже драка между волонтерами, да, кто будет там пиарить в Фейсбуке, в Инстаграме, там, между собой конкурировали эти волонтеры, там, и только там волевым решением, там, оргкомитета. Mm-hmm. То есть это движение, mm-hmm. оно объединяет. Как-то, любовь к Олегу Анатольевичу и то, чем он занимается, вообще к этому проекту, которому уже 30 лет, просто создала сотни, тысячи волонтеров. А я здесь появилась как куратор, да, это мой третий проект с четвертым блоком, и второй с Украинским культурным фондом, благодаря которому стал возможен реализация этого проекта. У нас, я тоже не одна делала это, я занималась больше документацией, подготовкой и объединением всех творческих личностей, которые делали. И, вы их собирала докупы, да, так их, можно сказать? Да, я их собирала вместе. Я в какие-то моменты говорила, что нет, отставляем все лишнее и концентрируемся только на этом. Вот, и плакаты отбирала не я, а плакаты выбирали сами студенты. Над выставкой к открытию музея работало две группы с кафедры мультимедиа, которыми руководили два ведущих преподавателя кафедры мультимедиа. Это Ополев Михаил Леонидович и Наталья Надион. Вот, Наталья Надион, она руководила группой, которая занималась анимированием плаката, а Михаил Леонидович, он занимался разработкой приложения для дополненной реальности. И наша экспозиция, она состояла как бы из двух частей. Почему была такая идея? Во-первых, лот, в конкурсе, в котором мы участвовали для Украинского культурного фонда, он назывался «Инновационный продукт». І ага, тобто треба було не просто намалювати якийсь плакат, придумати, намалювати, а ще якось його по-сучасному подати, так? Да, так, по-сучасному, у нас, по-сучасному подати, так. І у нас возникла ідея, тому в першу чергу інноваційність. Нам потрібно було доказати, чому ж наш проєкт інноваційний, да? І він инновационный, потому что в Украине, как уже сказал Олег Анатольевич, нету такого аналогичного музея, в этом уже есть инновационность, да, а второй момент, это что мы показали, что можно экспонировать плакат, не просто, чтобы он статично висел на стене, там, да, а при помощи виртуальной реальности, дополненной реальности, диджитализации, и чтобы достучаться до современного, до вот этого сучасного зрителя, для того, чтобы mm-hmm. воздействовать на него в первую очередь, потому что мы живем в 21 веке, диджитализация искусства, это, ну, сейчас тренд, скажем так, и так. Да, во всем мире. Не только мистецтво, до речи. Наприклад, і журналістики, це також стосується. Так. І багатьох речей. А держава в смартфоні? До речі, так, це вийшло вже дійсно на державний, принаймні виходить на державний рівень. А в чому проєкті приймали участь студенти, брали участь студенти, тільки студенти Академії дизайну, чи міг будь-хто, сторонній? Будь-хто сторонній, але ж ми долучили до цього студентів, тому що цей музей, цей проєкт, він для студентів. Студентів академії. Ми знаходимося в приміщенні академії. Да. Насамперед вони там. Так, і цільова аудиторія, до якої ми звертаємося, це студенти академії. Тому ми долучили їх. І вони вибирали, і вони сприйняли там для себе, ну, цю тему. Олег Анатольович, він просто предоставив. Смотрите, у нас є колекція, да, 10 тисяч плакатів. Вибирайте любой. Какой-то. І кожен вибрав те, що йому близько к серцю. І тому вони вийшли такі удачні. То, що у нас представлено на выставке, это только маленькая часть. Ну, то, что mm-hmm. мы выбрали, да. Мы сейчас вот думаем, чтобы на плазму вывести все там больше 20, на самом деле, анимированных проектов. Дополненная реальность там сложнее все, потому что там, ну, например, для айфонов там нужно было специальную лицензию покупать. Мы как бы не располагали такими возможностями. Но для андроидов все прекрасно работает. Mm-hmm. Вот. И я вам хочу сказать, что когда мы начали просчитывать этот проект, да, ну, вот то, что сделала для нас Академия, она нам сэкономила колоссальные деньги, которые позволили нам потратить там больше на закупку оборудования для того, чтобы это экспозиционное пространство, которое сейчас мы сделали, да, в этом музее, им могли дальше пользоваться эти же студенты и будущие студенты. Вот, мы туда больше направили эти mm-hmm. средства. А эта группа студентов нам сэкономила, ну, там, $1000, на самом деле. Потому что даже разработать дополненную реальность даже для 9-10 плакатов, это
там, 5 тысяч долларов стоили. Угу. Вот, чувала поэтому, сумма действия. Да, да. Поэтому, когда мы это просчитывали, и мы предложили студентам, а для них это тоже очень интересно было поучаствовать в таком международном проекте, потому что у нас на Фейсбуке 5 тысяч последователей. Больше просто Фейсбук не позволяет. На самом деле их намного больше. Есть такие обмежные действия. Да, да. Их намного больше. И как бы эти проекты, которые вот они сделали для музея, увидеть на самом деле практически весь мир. Клас. І я так розумію, що студенти могли не тільки переробляти, оживляти, анімувати, так, чиїсь вже зроблені плакати до них, а й самі придумувати свої, так? Да, да, да. І ми можемо, до речі, зараз подивитись, як це виглядає. Будь ласка, увага на екран. Це такі приклади. За ними поют пустыни, вспыхивают зарницы, звезды горят над ними, хрипло кричат им птицы, что мир останется прежним, да, останется прежним. Ослепительно снежны мы, сомнительно нежны. Мир останется лживым, мир останется вечным, может быть постижимым, но все-таки бесконечным. И значит, не будет толка от веры в себя, да в Бога. И значит, остались только иллюзия и дорога. Ось це був один ролик, він з звуком, а цей без звуку, так? Просто така от анімація. Ось це, до речі, вже плакат оброблений, можна сказати, так? Так, три плакати оброблені. Три плакати, угу. Так. Они не просто анимировали, они еще взяли три разных плаката и подобрали, чтобы это был триптих. То есть это там у нас в экспозиции... Ну, есть триптихи, да, три триптиха фактически получается. Вони, окрім, звичайно, теми, ще чимось мали бути поєднані, так? Да, да, да. Они это не просто три різні картини. Да, да, ну да, тут, до речі, дійсно, вони навіть візуально якось такі схожі. Ну, это тоже была задача студентов подобрать себе такие плакаты для того, чтобы они были триптихом смотрелись, и потом их анимировать, добавить элементы. Ну, я считаю, что они с задачей своей справились. Ну, здорово, да, дійсно. Да. А чиї це роботи? Давайте скажемо трохи про виконавців. Это студенты второго курса кафедры мультимедіа. Другого і третього. Другого і третього, так. Як звуть, пам'ятаєте? Ні, не пам'ятаємо. Їх досить багато. Так, дуже багато. Ну, можна зайти, наприклад, на сторінку у Фейсбуці, до речі, четвертого блоку, і подивитись, там дійсно всі названі імена і таке інше. Або прийти в музей, там ось... Взагалі, звичайно, прийти в музей – це насамперед. Ну, чи спочатку Фейсбук, а потім музей, як буде зручно. Пане Олеже, скажіть, можна знайти якийсь, ну, не знаю, якусь спільну рису, може, як зараз ось сучасні, ну, діти 21-го сторіччя дійсно представляють і втілюють ось отак от у живопису, у графіці проблеми екології. Бо, звичайно, ось таке втілення, да, переосмислення в різні епохи виглядає по-різному. У 80-ті це було одне, у 90-ті по-іншому. Зараз я впевнений, щось зовсім інакше, чи ні? Ну, щодо живопису і графіки мені складно. Я пам'ятаю, сказати, знаєте, може, але... я так, я свою думку знов таки висловлю. Я пам'ятаю наприкінці, та, мабуть, навіть всередині 80-х, ну, до Чорнобилю, були дуже популярні зображення труб заводських чи фабричників, які димлять, забруднюють атмосферу, небо і таке інше. Ну, потім, звичайно, Чорнобиль з'явився, Чорнобиль, значок радіації, ще щось інше. От тут я побачив у ролику, який ми показали, тільки що там були кити. Нещодавно зовсім, це така новина вражаюча була, знайшли, не пам'ятаю, де чи то в Канаді, ну, не пам'ятаю, знайшли двох китів, які викинулися, і коли їх вскрили, то виявилося, що в них 6 кілограмів пластику, на секундочку, 6 кілограмів. Я думаю, що, мабуть, також авторка чи автор бачили це, чули і щось. Ну, можливо, так, да. Але це дійсно вражаючі такі факти. Якими символами вони оперують зараз? Ну, символи... Що ви маєте на увазі, коли говорите про символи? Ну, бо символів багато. От у нас, скажімо, знак радіації.
Це у нас символ, який ми от останні роки ми намагаємося не приймати такі плакати. Ага, навіть так. Так. Бо у нас вже їх дуже стандартно, занадто, так? Багато. Дуже так. Стандартно. Але зараз, знаєте, зараз треба робити такі речі, такі плакати, які або дуже-дуже страшні, або дуже-дуже добрі. І тільки так можна якось зачепити людину. От, тільки хотів сказати, ось ці дві крайнощі, щоб так. Вони зачепили, щоб запали в душу, в серце, так? І от плакат, він саме такий, він має таким бути. Угу. Ну, ось чому, в принципі, така зацікавленість до цієї форми мистецтва, скажімо так. І те, що він анімується от зараз, це дійсно це теж тренд, бо такий плакат, він його дуже легко розмістити в інтернеті, і він має вже свою аудиторію. Якщо він пішов з вулиці, він не може вмерти, то він вийшов в інтернеті, там у нього набагато більша аудиторія. І він дійсно впливає. На жаль, у нас тільки одного разу, у 2015 році, вийшло так, що ми змогли показати ці плакати на вулицях. Взагалі-то місце плаката на вулицях. І ми, ну, там за допомогою фонду Бьоля, ми змогли орендувати лайтбокси по Сумській. І там була така плакатна акція «На вірші Жадана». Якраз така воєнна тематика. І люди могли і почитати вірші, і подивитися, як дизайнер трансформує ці образи Сергія в такі візуальні такі речі. Я так думаю, що місто, мерія, мабуть, є такий час, ну, скажімо, тиждень на рік, щоб лайтбокси передавались на соціальну тематику якусь. До речі, в київському метро це практикується. У нас, на жаль, ні. Чомусь. Ну, уявіть собі, коли б замість того, що зараз там рекламується, так, з'явилися б от наші плакати. І це реально. І якби люди, ну, може, хтось би і прийшов, може, хтось би там в подив у нього був би, але вони діють. Коли в 10-й раз людина побачить, вона над чимось замислиться. Це ж не приносить гроші. Ну, мабуть, тому і так, це закрито. Не приносить гроші, але це запорука життя. Звичайно, звичайно. І... Ви знаєте, хочу трішки зачепити ось, що ви сказали, що є зацікавленість саме до плакатів як виду мистецтва. Ви сказали, що відкрились от музеї, відкривається буквально от в Нью-Йорку. Так ви сказали на початку програми? Відкрився. Так. Але все ж таки, наскільки плакат як вид мистецтва дійсно зараз цікавий? Чи не є він чимось, якою застарілою формою, яка зберігається тільки в Нью-Йорку, яку вивчають як якийсь, ну знаєте, раритет, якийсь архетип, не знаю. Звичайно, раніше плакат був дуже популярним, бо це взагалі одне з, ну, фразовуючи, можна сказати, що один з наймасовіших видів мистецтва. А зараз як з цим? Зараз, ви знаєте, от взагалі-то дизайнери, це, як правило, це соціально активні люди. І коли вони працюють, вони виконують замовлення, може вони роблять дуже багато плакатів там рекламних, афіші і театральні, і все. Але завжди сидить в людині бажання висловитись на якусь соціальну проблематику. Вона дуже... Це люди, які не сидять там в майстерні, да? Або в студії. Вони вмонтовані в суспільство. І у них є свої погляди. І коли їх запрошуєш от висловитись на екологічну тематику, вони з задоволенням присилають свої роботи. З задоволенням. Ну, я так вважаю, тому що, уявіть собі, це треба придумати, треба зробити, надрукувати, надіслати. Це і час, і кошти, але люди все одно присилають ці роботи. І, на жаль, ми можемо їх бачити, ну, скажімо, в Україні тільки на виставках. От. А взагалі-то, і в музеї тепер ми можемо побачити.
А взагалі-то в країнах там Європи це нормально, коли там тумби ті ж самі залишились, як і раніше в Харкові було, і на них просто в містах плакати. Можна побачити, так? Так, так, так. І не тільки рекламні, там дійсно і соціальні, і все. І коли, от ви бачите, коли вибори там чи що, так відразу знаходяться гроші і з'являються кругом плакати, ну, да, і коли вибори, то багато на що знаходяться такі, гроші, так. Фізіономії, які ми всі дуже любимо. А плакатів немає, а це ж можна використовувати. Я знаю, що в світі проводяться багато таких потужних конкурсів плакатного мистецтва. Останнім так? часом ну, дуже багато, і у багатьох країнах. Та ще й це все ж таки залишається, як ви кажете, і вуличним мистецтвом. Це здорово. А, Марія, на закінчення хотів вам би поставити ще запитання. Ваша співпраця з четвертим блоком, з цим музеєм, я так розумію, не закінчується ось на відкритті музею, так? Так, так, не закінчується. Що ще? У нас на самом деле мы планируем много проектов. Один из них будет это диджитализация музея для того, чтобы нашу коллекцию смогли увидеть тоже во всем мире. Так как у нас был сайт, но, к сожалению, у нас не было возможности оплатить доменное имя, его выкупили китайцы. Сюда сущие китайцы. Да, и следующий проект это будет диджитализация музея, скорее всего. Но не только это. Можно будет побачить все работы, которые сберегаются, так, в музее? Так, да. И, конечно же, в 2021 году будет следующая выставка «Триеннале», которую мы тоже надеемся, Украинский культурный фонд нас поддержит. И, возможно, вот я хотела сказать, что как раз лайтбоксы мы запланируем, и я думаю, что это будет вполне реально. Их будет, может, даже больше, чем в 2015 году. Честно говоря, хочу сказать, ну, такое отступление, что Украинский культурный фонд – это, наверное, одно из лучших явлений, которое вот сейчас в культурном мире появилось для Украины. Да, часы, да, потому что те проекты, которые лежали очень долго и не могли быть реализованы просто из-за финансов. Наш проект, вот Триеннале, хоть и долгоиграющий, но все возможные спонсоры, которые участвовали раньше, они же просто не могут потянуть дальше развитие этого проекта. И Украинский культурный фонд, он просто так вовремя возник. Мы безумно благодарны. Мы выпустили каталог 2018 года после нашей выставки. Мы реализовали музей. Мы рассчитываем на новые проекты. Проекты, поэтому только вперед, будем сотрудничать и каждый год минимум несколько проектов. Здорово, від душі бажаю успіху. Ну і щоб не чекати, просто не гаяти час, поки настане черговий тріеналі чи лайтбокси. Вони, звичайно, швидше, скоріше, але все ж таки втіляться в життя. Я просто рекомендую заходити до музею екоплакату, четвертий блок. До речі, в старому чи новому корпусі розміщується він академія? Новішому. В третьому корпусі. Бо у нас три корпуси, і це, ну, який ближче це до політехнічного. Ага, так, трішки далі, тобто ближче до політеху. Отже, заходьте в цей чудовий, незвичайний музей подивитись плакати на екологічну тематику. Нагадаю, що саме про це, про відкриття музею екоплакату «Четвертий блок» ми говорили з його творцями, організаторами Олегом Викленком та Марією Мануйленко. Дякую, що дивились нас. Бережіть себе і всього найкращого.